Путін оголосив, що знову йде у президенти. Про свої плани висуватися він повідомив напередодні під час нагородження військових. Для цього навіть спеціально розіграли виставу. Терористи з самопроголошеної ДНР особисто попросив його стати кандидатом. Водночас російські журналісти вирішили проаналізувати, в якому стані президент Росії збирається йти на п'ятий вже термін і правити країною щонайменше до 30-го року. Вони порахували, що Путін провів на людях лише 147 днів, що дуже мало. Він практично не виїжджав зі своїх резиденцій. Тож ЗМІ дійшли висновку, цитую, не труп із холодильника, але дуже втомився. Отже, з чим очільник Кремля піде на вибори, якими здобутками хизуватиметься перед електоратом, експертів питала Ольга Жедецька. Його попросили, а він і не відмовив. Ви наш президент, ми ваша команда, ви нужны нам, ви нужны Росії. Спасибо большое. Не буду скрывать, в разное время у меня были разные мысли, но сейчас вы правы, сейчас такое время, когда нужно принимать решение. Спраглим голосом народу цього разу виступив терорист самопроголошеної ДНР Артем Жога. Прийом не новий. Технологію просувати непопулярні рішення нібито знизу з подачі відданих посіпак у Кремлі вже застосовували не раз. Щоправда, оголошення про епохальний вже п'ятий похід у президента від Путіна чекали з більшим пафосом. Наприклад, під час прямої лінії наступного тижня. Хоча яка, зрештою, різниця, якщо результат усім відомий наперед? Це дивні вибори, оскільки, насправді, вже заздалегідь зрозуміло, по-перше, що оберуть Путіна, по-друге, зрозуміло, про що він буде розмовляти із своїми виборцями, ну і, в принципі, більш-менш зрозумілі і відсотки, які він набере. Тобто це буде десь в районі 80-70%, але не менш цього. У яку ж обгортку загорнуть для росіян неминучу тріумфальну перемогу Путіна? Політологи вважають, що війна проти України не буде головною темою кампанії. Адже перемог, якими можна було б хвалитися, немає. Та й серед населення зростає невдоволення. Остання соціологія показує, число прихильників початку мирних перемог суттєво переважає тих, хто за продовження війни. Разом з тим, в умовах, коли середовище політичних конкурентів зачищено до блиску, політтехнологи заморочуватися не будуть. Виборча кампанія Путіна, вона пройде під гаслом, що Росія веде війну проти всього Заходу. Зрозуміло, що Путін буде казати, що Росія, знову ж таки, окрема цивілізація, на чому він наголошував, що вона – це держава-цивілізація, яка має відстоювати свої права, свої скрепи, і заради цього вона буде битися до останнього. Вони роблять все, щоб там не було якихось притомних кандидатів, знову Зіганова будуть висувати, знову будуть висувати цього Явлінського, так, щоб на тлі їх Путін виглядав, знаєте, таким бадьорим таким дідусем. І у росіян є роздратування війною, тут слід визнати, і не прямою ознакою того є, що досі Путін не оголосив наступну мобілізацію. Водночас оглядачі відзначають нервозність у Кремлі з приводу виборів. Путін, який з часів ковіду нікого до себе не підпускав без карантину, що називається, зачастив у народ. Особливо це стало помітно після бунту вагнерівців. Як щодо виборів страх перед новим заколотом штовхає російського керманича загравати з електоратом, то після залишиться тільки посилювати репресії. Він буде вже повноцінним диктатором, тому що раніше він міг зважати на якісь групи впливу, там маневрувати, тепер розуміє, що він фактично єдиний лідер, який може робити все, що завгодно, але я думаю, що це ілюзія. Все ж таки рейд Пригожина нікуди не подівся. Наслідки рейду Пригожина нікуди не поділися, і там можуть бути різні нюанси. Цікаво, що попри все, перспективу ще щонайменше 6 років пожити у путінській Росії, її громадяни сприймають покірно і навіть радісно. Ну, це не найхудший варіант. Я живу давно, бачила 90-е годы, мне не хочется про них вспоминать. Я думаю, что пусть будет Путин. Ожидаемо, наверное, хорошо. Хочется стабильности и все-таки мира в этой стране. Я думаю, что он будет именно с этим человеком. В текущей геополитической ситуации Владимир Владимирович представляет собой гарант Конституции
И я положительно оцениваю его решение, и в том числе я вам больше скажу, я буду за него голосовать. Але в політологів для росіян погані новини. Черговий термін Путіна більше не віщує їм ані стабільності, ані тим більше миру. Буде нова мобілізація з високою часткою ймовірності. Вони вже підготувалися для цього, розігнали свій ВПК. Будуть намагатися знову вторгнення в Україну робити. Вони поставили собі завдання вирішити українське питання. І Росія, судячи з тої, те, що я бачу, ідеологію, яку вони впроваджують, це навіть не радянські технології промивки мізків, це вже більше північно-корейські. Вони будуть будувати такий православний Талібан, для того, щоб завдання якого буде війна. Різноманіття варіантів сводиться до цих двох. Тобто або він заходом продовжує боротьбу, нарощувати конфронтацію поступово, або дуже швидко. Але якщо мейнстрімово казати, на Заході вже всі усвідомлюють, і в Україні також, що на Україні Путін не зупиниться, що він продовжить конфронтацію далі, і можливо навіть, що вже найближчими роками буде така вірогідність, що він створить загрозу одній з країн НАТО. Повноваження Володимира Путіна на посаді голови держави закінчаться 7 травня наступного року. Чергові президентські вибори у Росії призначено на 17 березня, і вони вперше в історії триватимуть 3 дні. На сьогодні Путіну 71 рік. За новою конституцією РФ він може керувати країною ще 12 років. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».